Трагічна знахідка після двох діб пошуку. У Миргородському районі виявили тіло неповнолітнього мешканця Кротівщини. Нагадаємо, 3 травня 16-річний хлопець пішов гуляти та додому не повернувся. Про його зникнення поліції повідомили рідні. 6 травня близько 15:30 водолази виявили тіло без ознак життя у ставку на території села Кротівщина Великобагачанської тергромади, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. За попередньою інформацією, очевидних тілесних ушкоджень під час візуального огляду тіла 16-річного мешканця Миргородщини не виявлено. Призначено судово-медичну експертизу для встановлення причини його смерті. За даним фактом, слідчими поліції Миргородщини за процесуального керівництва Миргородської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини трагедії з'ясовує слідство.